Поки батьки на роботі, Варя гуляє з бабусею. Багато іграшок не беруть, та й ті ретельно обробляють після кожного виходу на вулицю, запевняє пані Наталя. Мойки то мойки, це мило, все, обшикуємо спіртом. Найголовніше у нас – дезінфікація. А ось синові Руслана головне, аби самокат був із собою. Такий транспорт дезінфікувати легко, стверджує чоловік. Просто моємо їх водичкою, там, коли моємо средством, а так, в принципі, особо не заморачуємося, якщо впало на землю. Да? То у нас звичайне дезінфікуюче средство. Підняли, все зробили, промили і все нормально. Ганна за чистотою іграшок доньки дбає ретельно. Іноді обробляє їх прямісінько на прогулянці. А дитячі аксесуари, якщо й опинилися на асфальті, додому їдуть у візочку. До рук дитини вже не потраплять. Соска, якщо падає на пол, я вже їй не даю. Починаю розвлекати, що є. Є печення, є якісь ігрушки, цвіточки рвемо. Соску не даю, якщо впала. Якщо це м'які ігрушки, стираю в стиральній машинці. Якщо пластмасові, обдаю кипятком. І от телефони, які дитячі з батарейками, я протираю ватним спонжиком. Якщо ж впала пластикова іграшка, дитині вона украй необхідна. Можна обробити її на місці, протерти вологою серветкою, а потім поприскати антисептиком. Та головне – використовувати неагресивні засоби, радять медики, аби не нашкодити малечі. Например, мильно-содовый раствор, перекись водорода, спирт или те антисептики, которые предназначены для обработки рук. Мягкие игрушки можно стирать. Если у кого-то вдруг дома есть бактерицидная лампа, можно обработать под бактерицидной лампой. А краще взагалі не виносити іграшки на вулицю, радять спеціалісти. Валерія Семенчихіна, Володимир Безоблюков, інформаційна програма «Дзеркало».